дуже потужні слова імама Ібн Аль-Каїма, рахімахуллах. Преславний Аллах зірвав завісу з лицемірів і розкрив їхні таємниці в Корані, оскільки їх дуже багато. Біди через них повсюдні, вони є важким випробуванням для ісламу та мусульман. Так, каже імам Ібн Аль-Каїм, рахімахуллах, іслам дуже сильно страждає через них, тому що вони відносять себе до нього, стверджують про свою підтримку та прихильність до нього, хоча насправді вони є вороги. Вони виявляють свою ворожнечу при кожному зручному випадку. Адже Аллах тому свідок, скільки оплотів ісламу вони зруйнували, скільки твердинь його вони знищили, скільки його знань вони занапастили. Іслам і мусульмани постійно зазнають випробувань і бід через них. Саме вони поширюють безбожність, але вони не усвідомлюють цього.